Плани Німеччини стосовно придбання трьох реактивних артилерійських систем «Хаймарс» для України були оголошені у Міністерстві оборони Федеральної Республіки Німеччина. Це озброєння буде передано Збройним силам України в рамках військової допомоги. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, перебуваючи на робочому візиті у Вашингтоні, заявив, що поставки систем відбудуться у співпраці зі Сполученими Штатами. Ми у співпраці з американцями передамо Україні три системи Хаймарс», – заявив пісторіус журналістам. Він також підкреслив важливість співпраці між Європою, Сполученими Штатами та іншими союзниками по НАТО в питанні підтримки України у зусиллях протистояти російському вторгненню. Системи ХАЙМАРС, які встановлені на шасі шестиколісної тактичної вантажівки М1140 fmtv Можуть використовуватися як реактивна система залпового вогню з високоточними боєприпасами різної дальності або як оперативно-тактичний ракетний комплекс для пуску балістичної ракети малої дальності М-57 «Атакамс» на відстань до 300 кілометрів.